затоплює город, криницю та розтікається дорогою. Мешканці вулиці Арона Пумнула бідкаються. Аварія на трубопроводі, що сталася на паралельній вулиці Балашівській, загрожує підтопленням цілого будинку. Люди кажуть, за допомогою зверталися до комунальників, та результату жодного. Відтак по допомогу прийшли до народного контролю. Вода у підвалі пана Любомира почала просочуватись крізь стіни фундаменту близько 2 тижнів тому. Чоловік розповідає, будинок руйнується на очах, адже старий фундамент постійно підмиває водою. Відтак загроза того, що будинок рухне з кожним днем, стає все більшою. Звідти вода реально йде. І в фундаменті, бачите, вже таке посунулося. Вода загрожує тим, що підмиває фундамент, стіни сідають, і будинок фактично буде вважатися аварійним. Топить городи, криницю, а потім стікає у двір та вулицею Арона Пумнула, розповідають мешканці. Вона тече, ми викликали, вони приїхали, подивилися і пішли. А це ж все підмивається під хату. Мішає тим, що у нас повна криниця води вже, витікає вже з двору, от тут вже метрів 20 тече, як вона просочилася, водоканал визивали, вони прийшли, подивилися, все, їх нема вже. Ніхто нічого не робить. По приїзді журналістів народного контролю на місце аварії водогону одразу прибули комунальники і у присутності знімальної групи ліквідували несправність. По вулиці Балашівській будинок номер 14 був знайдений витік на водопроводному воді на даний будинок. Цей витік спричиняв підтоплення номеру 37 за вулицею Пумнула. Наслідок відключення воду підтоплення припинилось. Журналісти народного контролю і надалі слідкуватимуть за тим, аби комунальники сумлінно виконували свою роботу. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.